Історія не дитячого, дитячого кохання, яка вразила всіх і людей у соцмережах, і психологів, і кіберполіцію разом з омбудсменом. Йдеться про публічний роман 8-річної дівчинки і 13-річного хлопця. Виставляти почуття на показ та монетизувати їх вирішила мама дівчинки. І тепер правоохоронці мають з'ясувати, чи не є це поширенням дитячої порнографії. Про найгучніший інтернет-скандал розкаже Ірина Розова. Заради грошей і популярності вони готові майже на все. І мільйони підписників тому доказ. Їй 8, а йому 13. Та замість творчих здібностей у соцмережах вони демонструють любов. В твоїх об'яттях очень тепло. Кіс-кіс. Закохані діти публікують світлини з прогулянок, торговельними центрами, фотопоцілунків та обіймів. Ми з вирішили зустрічатися. Так, це правда. А у рамках челенджу для соцмереж діти навіть скували себе ланцюгом на 24 години. Усе відбувається з дозволу мами дівчини. Для своєї 8-річної доньки вона організовує фотосесії, пише тексти та співпрацює з рекламодавцями. Від її імені в соцмережах дає відповіді підписникам на запитання щодо стосунків. Ви з п***ю спите разом? Так. Скандал розгорівся в соцмережах минулого тижня. Користувачі звинуватили батьків в організації прибуткового цифрового вольєру. Навіть не знаю, що сказати. Дуже шкода дівчинку. Дуже б хотілося б їй нормального дитинства, а не цієї гри в інстадіву. Якось сумно стало. Вам щодо того, де ви тут побачили дитячу порнографію чи ще щось? Це моделі і це нормально. Я б зрозуміла, якби дівчинка здобувала популярність танцями, піснями тощо. І з тим, що поведінка 8-річної дівчинки не відповідає її вікові, згодні психологи. У дитини ми бачимо викривлене сприйняття дитинства. Вона знімається в зйомках і в образі не 8-річної дівчинки, а в образах дорослої звабливої жінки. Також ми бачимо, що дитина отримує підкріплення, увагу і любов і схвалення матері її дій. Хоча мати інстаграм-зірки спершу заявила, що зображати стосунки дітей ніхто не змушував, у них справжнє кохання. А от наслідки такого кохання, переконані спеціалісти, можуть бути непередбачуваними. 8 років вона вже створює такі історії. А что она будет делать, когда будет 25 или 30? Она уже все имела, она уже все эмоции свои отреагировала. Хоча психологи схиляються, що інстаграмні відео та світлини дітей – сценарій, і не більш як доросла фантазія. Ось якщо ми дивимося на першу фотографію, да, то ми бачимо, що вона 100% постановочна, тому що в першу чергу їх хтось фотографує. По-друге, викладене волосся, вони лежать, спати так незручно, але для фото це досить такий гарний формат. Та саме доросла фантазія в дитячих постановках і привернула увагу омбудсмена Миколи Кулеби. Бо контент, який створює мати 8-річної дівчинки, це готовий продукт для педофілів. Дві аудиторії тут для цього інтересу – це підлітки, такі, які так само цього ж віку, які хочуть швидше подорослішати, які хочуть так само визнання, і інша аудиторія, більш небезпечна – це педофіли, які саме шукають такий контент. Але найбільш постраждали є діти, це і дівчинка, і хлопчик, тому що все виходить так, що їх просто використовують. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею поширення порнографії. Матір 8-річної дівчинки вже допитали. Тепер жінка наполягає, що кохання дітей на фото – це постановочні зйомки. Викликали у поліцію батька, який не живий, з дружиною та дочкою. Батьки хлопця готові прийти на допит лише з адвокатом. А тим часом на інтернет-сторінці дівчинки її прес-секретар анонсував брифінг уже наступного понеділка. Ірина Розова, Галина Якушка, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер.